с телефоном моим. Спасаем кумгетеля. Вони в нього водоплаваючі. Плавають. Бачу. Капець. Пішли. Давай. Пішли. Карасів можна ловити. Да, і воно заходить трохи. Бляха, ось все годить. Йому з відра дай. Ось тільки що з кумом переганяли йому телят. Думаю, тут же кукурузка є у мене ось на огороді недалеко. Дивіться, скільки води. Ще одна річка ось йде, отак пішла. І отам ще одна должна, це за кукурузою ось. Там ще одна річка йде. Капець. Ну, зараз зайду, подивлюсь. Ну, тут, мабуть, теж вода везде. О, може в цьому году і на слідуючий год ще верби виживуть мої. Дивіться, у воді стоять. Чи що я ось садив. Та ні. Ні, лягла, он дивлюся, трошки є. Всередині. Полягала. Дивіться, як тут мило. Ну, якоби стоїть. Такий качанчик. Невеличкий, ну. Щось в неї. Сильно не виповняється качан. Та де та чіткість? Коротше, не спіймаю, щось телефон заглючив. Отакий стан кукурузи. Оце тут, кажеться, гібрид посіяний фіаско. Да, ніколи в житті такого не було тут. Я, скільки ми тут живемо, ось йшли з кумом, кажемо, що не було такого ні разу. Капець повний. Трошки є воно всередині. Видно, полягала. Да. Просто... Капець, і воно опять заходить. Вон заходить. Я там вже наче пішло боком туди, в ту сторону. Да, цей год. Той год був удивительний, хоч засуха була, а цей год іще удивительніший.